Дізнатися більше про Львів уже цими вихідними зможуть одесити. У п'ятницю в Одесі офіційно відкриють Дні Львова. У центрі міста в тандемі виступатимуть львівські актори та одеські музиканти. До Перлини біля моря Львів не приїде з порожніми руками. У подарунок привезуть львівського Лева Паяца, якого розмалював Володко Кауфман. Наша мета поїздки, та таких чи організації Днів Львова в інших містах України, це найперше є те, щоб запросити мешканців тих міст, туристів до Львова, якомога більше залучити туристів до нашого міста. Міський голова Андрій Садовий прочитає студентам лекцію, а книжки про Львів подарують учням другої одеської гімназії. Перевезуть одеситами виставку «Ляльковий світ», а ще львівським джазом одеситів частуватиме гурт «Шоколад». А вже увечері вуличну виставу «Глорія» презентуватиме театр «Воскресіння». Така промоакція відбулася вже в Харкові. В листопаді Львів представлять у Луганську, а наступного року ближче місто Лева побачить в Німеччині та Білорусі.